Були колись часи, коли справжні кияни нікуди не поспішали. Особливо це стосується приготування та споживання улюблених страв. Чи знаєте ви рецепт справжньої київської яєчні в овочах? Ні? Дуже просто. Розпечена пательня, вершкове масло. Нарізаєте дрібнесенько ваші улюблені овочі. Трошки приспускаєте, солите, перчите. Потім збираєте в горочку. Робите невеликий отвір, вбиваєте 2-3 яєчка. Накриваєте кришкою. 2-3 хвилини і все готове. Ілляна Ебрьов. Київська кухня. Моя книга.